Параграф 8. Заняття населення стародавнього Єгипту. Періодизація історії стародавнього Єгипту. Під історією стародавнього Єгипту мається на увазі історія єгипетської цивілізації з часу зародження в Єгипті державності, яка відбулося в другій половині 4 тисячоліття до нашої ери, до падіння незалежності Єгипетської держави наприкінці VI століття до нашої ери, коли Єгипет був включений до складу перської держави. Історію стародавнього Єгипту поділяють на такі періоди: перший період. Додинастичний. Він охоплює час від появи перших землеробів у долині річки НІЛ, до створення царств Верхній Єгипет і Нижній Єгипет. У цей час відбувається розкладання родоплемінних відносин, з'являється соціальна диференціація, формуються перші державні утворення номи. У землеробстві починають застосовувати елементи іригаційної системи. Другий період раннє царство, правління першої другої загальноєгипетських династій, утворення єдиної єгипетської держави 31, 29 століття до нашої ери. Третій період. Давнє царство. Правління 3 шостої династій, 28-23 століття до нашої ери. Четвертий період перехідний правління сьомої, десятої династії, 23, -є, 21 -є століття до нашої ери, розпад єдиної єгипетської держави на окремі номи. П'ятий період середнє царство, відродження централізованої єгипетської держави в епоху правління. 11-13 династій середина 21-18 століття до нашої ери, шостий період, другий перехідний період, правління 14 17 династій Кінець 18-ї, початок 16-го століття до нашої ери, ослаблення Єгипту, народні повстання, захоплення Єгипту. 7 період. Розквіт єгипетської цивілізації в епоху Нового царства. Правління 18-20 Династії. 16-11 століття до нашої ери створення Єгипетської імперії. Восьмий період. Пізнє царство. Правління 21 30 Династій. 11. Четверте століття до нашої ери занепад Єгипту, завоювання Єгипту Персією і включення його до складу Перської держави. Природа і населення Єгипту. Єгипет розташований у північно-східній частині Африканського континенту. Його територію омивають Середземне і Червоне моря. Клімат спекотний. У день неймовірна спека. Температура повітря рідко опускається нижче 25 градусів. Ночі ж, навпаки, холодні, а подекуди навіть морозні. Більшу частину території давнього Єгипту займали пустелі: лівійська, нобійська та сахара. Давні єгиптяни за червоний колір пустель називали ці землі дешарет, що означає червона земля. Серед розпечених пісків траплялися оази – місця в пустелі, де є рослинність і вода. З півдня на північ через пустелі територію Єгипту несе свої води найдовша ріка Ніл. Вона бере свій початок у горах серед Величних Озер і Снігів Центральної та Східної Африки та плине до Середземного моря. Гірло розгалужується на велику кількість невеличких річок рукавів, які утворюють трикотник. Греки назвали його Дельтою за виглядом своєї букви. Землі у Дельті річки називають Нижнім Єгиптом. Вище за течією простягається верхній Єгипет. Усе життя в давньому Єгипті залежало від ріки. Саме тому греки влучно назвали цю країну даром Нілу. У червні вода в річці починала поступово прибувати. Ніл виходив з берегів, затоплюючи рівниння землі. У цей час природа оживала, посеред води з'являлися зарості, тростини, папірусу, прилітали птахи. Пращури сучасних єгиптян, які прийшли в долину Ніл за часів неоліту, понад 6,5 Тисяч років тому, у п'ятому тисячолітті до нашої ери, привели з собою одомашнених вівцю і козу. На відміну від найдавніших жителів долини, що збирали дикий ячмінь, вони почали вирощувати пшеницю, вирощували давні землероби і фінікові пальми, виноград, льон. З часом одомашнили качок, госей, велику рогату худобу. Поступово люди навчилися не лише обробляти землю, а й зрошувати свої поля водою з нілу та відводити зайву вологу під час повеней. Населення річкової долини процвітало, кількість жителів зростала. Надлишок продуктів харчування надавав можливість розвивати ремесла. Певна частина людей вже могла не займатися землеробством, а виготовляти знаряддя праці, предмети домашнього вжитку, одяг, споруджувати будівлі різного призначення. Розвиток ремесел був поштовхом до розвитку торгівлі. Вона спонукала єгиптян піднімати вітрила і вирушати на пошуки невідомих земель для збуту своєї продукції. Папірус відігравав велику роль у житті єгиптян. Так у його заростях водилося багато птахів звірів. Зі зв'язок тростини виготовляли човни, використовували його і в будівництві. Зі спеціально оброблених стебел виготовляли матеріал для письма, схожий на папір. Його теж називають папірусом. Зрошувальне іригаційне землеробство Основою багатства Єгипту було сільське господарство, але землеробство єгиптян цілком залежало від розливів нілу. Щоб раціонально використовувати його позитивний вплив, єгиптяни навчилися приборкувати річку за допомогою дамб земляних насипів і каналів, підводячи воду до ділянок землі, на які не поширювався розлив. Це давало змогу розширити територію придатну для землеробства. Перші відомості про канали сягають 22-21 століття до нашої ери. Найдовший з них мав 2000 тисячі кілометрів. Відвоювати землю в пустелі єгиптянам допомагали нескладні механізми. Для підняття води на підвищені ділянки з 15 століття до нашої ери єгиптяни почали використовувати шадув. Пристрій був схожий на журавель біля колодязя в українських селах. Обробіток землі був для єгиптян важливим настільки, що оранку в листопаді, коли вода спадала, починав особисто фараон. Спочатку землю обробляли примітивним плугом, потім її розпушували мотикою. Врожа збирали у березні, квітні за допомогою серпа. Єгиптяни вирощували ячмінь, льон, пшеницю, часник, огірки. Із пшениці випікали хліб і готували пиво. Вирощували також виноград та садові культури. Центрами виноградарства і виноробства були дельта Нілу та оази, виготовляли біле і червоне вина, у які додавали мед та спеції. Невтомна праця людей і Ніл робили Єгипет житницею давнього сходу, а згодом всього Середземномор'я. Ріку єгиптян поділявся на три пори по чотири місяці. Сезон розливу із 19 липня до середини листопада ахет. Потім сезон звільнення від води із середини листопада до середини березня. Перед і сезон шему збирання врожаю із середини березня до 19 липня. Ремесла Ремесла досягли значного розвитку вже за доби давнього царства. Про це свідчать малюнки в єгипетських пірамідах, на яких зображені столяри, каменяри, шевці, ткачі, ковалі, гончарі, а також вироби давніх майстрів, знайдені археологами. Праця ремісників була спрямована на задоволення повсякденних потреб як багатих, так і незаможних єгиптян. Давнім видом ремесла було ткацтво, найвищого розвитку набуло за доби нового царства. У цей час єгиптяни навчилися виготовляти високоякісні тканини з льону та фарбувати їх. Поширеннями кольорами були червоне, сині, зелене, але улюбленим залишався білий. Високого рівня у давньому Єгипті досягло гончарство. Для виробів з глини використовувався гончарний круг. Єгиптяни вміли гарно обробляти камінь, дерево. Згодом навчились виготовляти скло та обробляти й плавити метали мідь, олово, золото, а згодом і бронзу. Полювання і рибальство Нілу – місце, де вирувало життя різноманітних диких звірів і птахів. Це створювало основи для розвитку полювання. Найпоширенішою зброєю був великий лук. Крім м'яса, диких тварин і птиці, цінним джерелом харчування була риба. У водах нілу водилися сом, окунь, кефаль, короб, вугор тощо. Для рибаства жителі долини Нілу використовували різні знаряддя. У гробницях знайдено зображення сцен, риболовлі, сітками, звичайними гачками, гарпунами тощо. Єгиптяни будували маленькі човни із папірусу і великі баржі, що перевозили кам'яні брили масою кілька сотень тонн. З часом вони, оволодівши мистецтвом, будувати великі кораблі, що рухалися за допомогою вітрил і весел, навчилися плавати у відкритому морі. Ніл був шляхом, який поєднував усі частини країни та допомагав спілкуватися із сусідами.